За давньою традицією, 19 грудня відзначається День Святого Миколая. Ще з самого ранку дітлахи заглядають під подушки або в черевички, щоб знайти там приємні подарунки. Але найголовніше цього дня віддають шану чудотворцеві. Для цього навідуються до церкви на святкову літургію. Святий Миколай був чудотворцем і в нашій сім'ї ще здавна було заведено власне в цей день ходити до храму, до служби, і так традиції збереглись. Миколай, або звичніше Святий Миколай, це римський священник. Його називають також Миколаєм Чудотворцем або Миколаєм Угодником. Він є, як сказано в його тропарі, правилом віри і образом кротості. Правилом віри, тому що він був в першу чергу хранителем святих канонів, хранителем вірності Святій Православній Церкві. Він був єпископом, який захищав ту приємствість, яка була передана Христом, апостолам, апостоли передали єпископам. Образом кротості, тому що він уособлює собі любов один до одного, милосердя. Будучи єпископом, він прославився як добродітель, як милосердний священнослужитель, архієрей, який допомагав у скрутні часи людям. Миколі Чудотворцю моляться в різних життєвих випробуваннях, і, як свідчать люди, він скоро відгукується на молитві вірян. До сьогоднішнього часу за нього моляться, він є покровителем всіх путешествуючих, він є покровителем мореплавців, він є улюбленцем всіх дітей. І цей приклад жертовної любові, любові, яка була для Миколая, і в сьогоднішній день передається до нас. Дітлахи в такий день отримують те, чого справді забажали у своїх листах до Миколая. Проте приємні подарунки передбачені лише для чемних діток. Тим, хто був пустуном, неслухняним увесь рік, Святий Миколай приносить різочки. У нас має маленький, буде мати 6 років, він дуже вірить у Миколая. Він вчора йому 2 рази був Миколая, третій раз приніс йому палки, і він дуже розсердив за палки, бо він такий нечесний маленький. Зараз вони прийдуть одні, одна далеко, але це прийде. То правда, вона вже з вечора, бабушка, буде ходити Миколай? Звісно, правда. Я казала, буде погано вести себе, бо паличку дістане, але, знаєте, то трошки обідно. Але, знаєте, треба і ладити, і цукерки, і все так, як у нас було колись. Це перша радість для діток. Святий Миколай – це із нашого дитинства, такий, як би кажуть, такий праздник. Ну і вірити треба у Миколая, щоб приніс кожному подарунки, щастя, мир на землі, саме найліпше. У Миколая дорослі просять вже не солодощів та чогось матеріального, а звертаються з проханням про міцне здоров'я, щастя та мирне небо над нашими головами. Щастя, здоров'я, сімейної благодати, удачі і Божого благословення. Тож бажаємо, щоб усі ваші бажання якомога швидше здійснилися, і веселих вам свят!